Справжню перестрілку влаштували команди в Умані. Гарячий післяматчевий коментар. Да, дійсно так. Скажу вам так, що для слів всіх скептиків, все-таки Альтаїр скоріше жив, чим його вже похоронили. Проігрувати по ходу матчу, відігратися, зіграти нічию, я вважаю, що все-таки очко, це ми внесемо в копілочку нашу. А так, думаю, все буде добре, рухаємося далі, готуємося до наступної гри. Всім ребятам дякую за гру, президенту за віру в нас, рухаємося вперед. Сили дойти в роздягальню ще залишились? Сили залишилися, ще, мабуть, і на рюмашку остануться.